Ну що ти? Не здужаєш. Велика Римська імперія захопила Грецію. Культурна асиміляція, знищення грецької гордості, культури та мови – це основний сюжет п'єси, розповідає режисер Володимир Петренко. Каже, паралелі з сьогоденням очевидні. Леся – автор 21-го віку. І пророчі тексти, і актуальні саме сьогодні. І дивно читати, що під час життя Лесі, коли вона писала ці твори, український читач був здивований і не міг зрозуміти цих паралелей, і не міг зрозуміти, що це все про Україну, про наше сьогодення. Акторка Катерина Слюсар каже, грати особистість Лесі важко, бо це велика відповідальність. В ній присутня боротьба, і вона там не опускає руки. Така складна, така незламна, така невимірного, я кажу, для мене це просто величезного об'єму особистість. А коли об'єм, то воно що? То воно там все. Головну героїню п'єси Нерісу грає Марія Пашкурова-Петренко. Крім того, вона розробляла декорації та костюми, намагалась зробити їх сучасними. Как художник не рассчитываю, что придут люди, которые прочитали все письма Леси и вообще знают, кто она такая. Я как раз, мне бы интересно было, чтобы людей туда как бы звать, в эту литературу, в эту сложность, в интеллектуальную, и облегчить им визуальную картинку. Посмертна слава, то звичайний дар таким співцям, як ти. Після сьогоднішньої прем'єри та гастроли Україну виставу планують включити у репертуар театру. Коли саме, поки невідомо. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.